вся країна в зоні такої травматичного впливу. Після 24 лютого я думала, що я більше не почую таке. ПТСР неможливо вилікувати наодинці. І це факт. Їдь до себе в Бахмут. Травма – це ж те, що люди, інші люди зробили з іншими людьми. Ми тебе не відправляли. Чи ти вбивав? А що ти відчував? Чи можна повернути людину з війни? Цей досвід, він завжди буде з ним. Чим закінчиться війна? Можливість якоїсь замороженої, незакінченої війни – це основний травматизуючий буде фактор.